Поки вся Росія готується до весняних суботників, чергове генеральне прибирання в Кремлі затіяв і Путін. Після псевдовиборів у кулуарах силовиків РФ активно обговорюють відставку глави МВС Володимира Колокольцева. На самом деле перестройка всего аппарата, существенная перестройка. И это перестройка экономической базы. Это по предварительному соглашению. Все это может быть пересмотрено. Очень важная борьба будет идти, уже идет вокруг силовых оппозиций. Российские журналисты запевняют, у аппарате министра справді все сидят на вализах. Имя возможного наступника пока что под питанням. Але швидше за все место министра, что звільняється, дістанеться керівнику СЕП ФСБ Сергію Алпатову. Проте в Кремлі ходят чутки, что сам он не горит бажанням менять чекистську годівницю на поліцейську. Будет коллективная передача власти от коллективного Путина к коллективным детям Путина. Такая модель возможна. Другою можливою гучною відставкою в Кремлі, про яку постійно пліткують силовики, стане голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрыкин та його перший заступник. Дані обіцяння. На самом деле все это расписано, понимаете? Ну, а как обычно, они договорились, а теперь по русской привычке отзывают свои обещания и выстраивают новые коалиции. То есть ситуация чрезвычайно динамична. Так, на місце нового голови СКР вже приміряють першого заступника генпрокурора Анатолія Разінкіна. Это вопрос доступа к ресурсам, вопрос контроля ресурсов. Вот все это выглядит таким образом, знаете, абсолютно фантасмагорическим на самом деле. А думаю, что в действительности это будет Гоголь, Салтыков, Щедрин и Пелевин в одном флаконе. Когда это все начнет происходить? Таким чином політологи натякають, те, що зараз відбувається в вежах Кремля, це лише початок. У Росії після президентських виборів традиційно очікується відставка уряду. Ось у мережі вже й почала з'являтися інсайдерська інформація. От тільки генеральне путінське прибирання небезпечних і просто більше непотрібних цього разу може розростися до неймовірних розмірів. Шойгу буде снят, Герасимов буде снят. І Путін буде вічен, і він веде себе так, як будто він себе буде вічно молодий, і завжди буде плавати в басейні, добре себе почуває. Він готує нову еліту вже собі. Вона, в основному, воєнна спецслужбістка. Проте мало хто із самих російських політологів та й сьогоднішніх кремлівських еліт вірить у чергову авантюру Путіна. Якщо на папері план і виглядає гарно, то на практиці бункерному навряд чи вдасться перезавантажити і омолодити владу, утримавшись у незаконно захопленому кріслі президента Російської Федерації. Це приведе просто к катастрофі. Они уверены, что это приведет к управленческой катастрофе. Но еще до катастрофы вот эти элитные группировки, они просто столкнутся в схватке. Они считают, что эта схватка неизбежна, и сейчас все к этому готовятся. То есть для них там итог выборов не столь был на самом деле важен. Для них важно то, что начнется сразу после. Нам же лишається лише набратися терпіння і спостерігати за цим гадюшником. Адже інакше, ніж зміїним клубком, кремлівські еліти назвати язик не повертається.